забудь сказати собі: я відкриваю собі себе. Я приймаю всі свої грані, навіть якщо вони непрості. Я розумію, що стосунки будуються поступово, крок за кроком. І я відкриваю серце цьому процесу. Я приймаю, що іноді справи бувають не ок, і це нормально. Я спокійно приймаю дні, коли настрій щось якось не дуже. Я дозволяю собі приймати часи, коли ніжність здається недосяжною. Я приймаю слова, навіть якщо вони іноді бувають колючими. Я приймаю життя без прикрас і в його справжньому вигляді. Коли я навчаюся приймати все це, я наближаюся до себе і починаю себе розуміти. Я відкриваю собі себе. Я відкриваю собі себе.